В ефірі новини, в студії Тетяна Мандель. Вітаю. Опори для відновлення мосту через річку в селі Торунь на Міжгірщині почнуть встановлювати до кінця цього тижня. Інформацію підтвердила голова села Ганна Головка. За її словами, міст обвалився в кінці серпня. Як мешканці села переходять через річку без мосту, дізнавалася наша кореспондентка Мирослава Жабай. Так зараз виглядає місце, на якому обвалився міст. Ганна Курень щодня цією дорогою ходить на роботу. Це в нас єдина переправа, цей міст, по якій ми можемо виходити на роботу, діти в школу, на продукти, в магазин. Коротше, ми відрізані від села. Якщо не буде цього мосту у нас покладено, ми відрізані від села. Якщо піде велика повінь, у нас така буває вода, коли підуть великі води восени, коли зараз почнуться дощі, що бувало, що йшла вода по мосту. На пагорбах за річкою в жителів села знаходяться городи. В результаті обвалу мосту без доступу до інфраструктури залишилися мешканці понад 20 дворів села та жителі сусіднього присілка Зеликим. Неподалік зруйнованого мосту через річку жителі села встановили цю дерев'яну кладку. Василь Курен показує, кілька разів на день через річку дістається своєї хати, яка розташована по той бік ріки. У мене тут ростуть онуки, я хочу, аби був міст. Мені вже, я не знаю, всі дерев'яні зроблять, бо вони мусять зробити. У мене сусіди, двоє перестарілих людей, далеко їм поза 80, немає ні батьків, у них ні дітей, нікого. Не дай Бог, дід лежачий, скору треба визвати. Вода буде велика, куди що, не дай Бог, дід помре, вода велика, куди нести. Через кущі туди зараз там побачить, куди можна йти берегами. Ну що нам робити? Міст перебуває на балансі сільської ради. На його відновлення потрібно витратити понад 1 мільйон гривень, каже сільська голова Ганна Головка. Річний бюджет сільської ради становить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Зараз навіть немає коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ні в 2018-му, ні в цьому році у нас немає. І 17-й ми закінчили, входили на перше-перше, у нас були заборгованість по зарплаті. Про що може мова йти, про які може, згідно бюджетного кодексу, ми навіть не маємо фінансувати інші види робіт чи послуги оплачувати, якщо в нас є заборгованість по заробітній платі. Зараз виготовляють проєктно-кошторисну документацію на відновлення мосту. За словами Ганни Головки, тим часом шукають кошти на виконання робіт. Мирослава Жабей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Персональну виставку представив художник Ласло Гайду. В галереї «Ужгород» митець презентував 38 картин, написаних протягом 10 років. Бачила їх і наша знімальна група. Художник Ласло Гайду працює в кількох техніках – графіка, монументальна пластика та олійне малярство. На виставці представив акриловий та олійний живопис. І мене тема неба займає. Наприклад, у композиції це свято Тройці, то є лікарські рослини, біля церкви люди, бачите, храми, храми нові і старі дерев'яні храми. І люди празднують свято, коли освячують лікарські рослини, то свято Тричі, в принципі, у небі над всіми Карпатами. Анастасія Бурсук – випускниця авторської школи Ласла Гайду. Дівчина відвідує кожну виставку учителя. Це викладач, якого я дуже люблю. Я його згортала на все життя. І я вже закінчила школу 7 років тому. Я приходжу до нього на день народження, вітаю його. І мені цікаво. І я дуже пишаюсь тим, що я вчилася такої людини. Мені подобається, що вони дуже яскраві і дуже відчувається його стиль. В кожній картині, я навіть якщо не буду знати, що це його робота, я побачу це його робота. А як саме побачити? Можна навіть на цій картині побачити, що там такі мазки і бризки. Оце саме його стиль. Відвідувачка Енеса Оро здобуває фах художниці. Сказати, що якась найкраща робота, то нічого не сказати. Кожна робота малювалася з натхненням, з великою тягою до мистецтва. Вибрати якусь одну дуже важко. Триватиме персональна виставка Ласла Гайду 2 тижні. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.